Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про догляд за прищепами, зробленими весною, протягом усього сезону, протягом літа. Що ж саме потрібно робити з тими деревцями, з ізолентою, які ростуть у саду. Перше, що роблю я, уся трава, яка росте навколо, я її зриваю і мульчую нею навколо пристоборове коло маленької прищепи. Це для того, щоб у ґрунті зберігалася волога і таким чином були комфортніші умови для росту самого деревця. Крім того, обов'язково позначте вашу прищепу через те, щоб її випадково не скосити, поставити кілька палець, хоча б одну. Можна і підв'язати. У місці зростання прищепи і підщепи помітне потовщення, тобто час знімати ізоленту. Ось таке зростання відбулося. Ми щеплювали в розщіп. Ізолента нам вже не потрібна, оскільки вона заважатиме розростатися тканинам деревини. Ми її забираємо. Ось оцю суху частину. Суху частину пагона, яку ми прищіпляли, можна забрати. Тепер ситуація, коли з прищепи виросло кілька пагонів. Ну, перш за все, тут пагін підщепи пробився. Ну, зрозуміло, що все, що належить підщепі, тобто частині деревини, корінь якої ми використали, ми все забираємо. Тобто цю всю прикореневу поросль обов'язково забрати. Тепер дивимося, у нас тут виросло три пагони. Ну, нижній, найслабший ми зразу забираємо. І є два конкуренти. Я слабший, навіть не дивлячись на те, що він знаходиться вище, я його видаляю, залишивши один сильніший. Ось такий пагін. Я щепляв вишню Гріот всіх святих на звичайну вишню дичку. Ця вишня Гріот всіх святих має плодоносити протягом усього сезону з липня до кінця вересня і одночасно цвисти і давати ягоди. Побачимо. Тут ситуація ще складніша. На один стовбур я прищепляв два пагони і обидва прижилося. Сухе ми забираємо. Сухе забираємо. І що ж робити? Виросло з двох прищеплених, виросло три. Враховуючи, що це вишня Гріот всіх святих, яка має плакучу крону невисокого розміру, спробуємо, і тим більше, що воно так вдало приживилося, спробую вирощувати її в формі куща. І залишаю усі три пагони, а там далі побачимо. Тобто видалити ми їх завжди встигнемо. Ось такого вони прекрасного розміру, вже більше ніж пів метра зараз. Третя декада липня. І ще з молодими підщепами я роблю один агротехнічний прийом. Буквально 2 мл спирту. Дезінфікуємо ножа. І робимо бороздування, про яке ми говорили у відео про лікування хворого персика. Бороздування – це поздовжений розріз кори стовбура дерева. Легенько поздовж розрізаємо кору. Це стимулюватиме ріст підщепи. І в місці зростання можна з двох сторін. Я роблю з двох сторін. Таким чином дерево краще, підщепа краще приживеться. Результат я вам покажу у наступному. Без цього бороздування не обійтися у випадку, коли ви прищеплювали черешню на вишню. Черешня є сильнорослою, вишня середньорослою. І якщо не проводити ніяких заходів, то з часом
верхня частина прищеплена буде товстішою, ніж нижня підщепа. Щоб цього не відбулося, потрібно періодично, хоча б раз у рік, проводити ось таке бороздування. Це дозволить підщепі розростатися в ширину і в такому ж темпі, як і верхня частина дерева. Прищеплюйте дерева, успіхів та щедрих врожаїв.